Так, глядачі, підписчики, поки крутю свого злидня, зломка, ставлю насос. Заїхав друг до мене по оприскатель, каже, Льонь, дай оприскатель. Хочу показати його Т-40, які можуть нас бути сороковці. Хоча, я дивлюсь, хлопці, сороковці ще дуже багато в хорошому стані, взагалі, ідеальному. Ну, так само, як і моя друга. Це чоловік, звісно, такий щепетільний до всього, до цей, що, ну, це капець повний. Все в нього по книжці, все він там в нього. Книжки ще СССРовські є, ну, в общем-то, класний. Хочу вам показати сороковчик який. Яка його робота? Яка його робота? Бачите, робиш шепче. Не робиш, а шепче. Такий стан. Так, зараз заглушу. Так. Приїхав до мене, каже, кажу, чого ти не роздінеш коня свого, ю-маю, бачите, напряг. Зараз нас на вулиці мужики, наверное, градусів 20, да? Градусів 20 жари, хлопці. У кута трактора, каже, він замерзав, бідний у мене, ю-маю. Це отим, блін, скептикам, які кажуть, що Т-40 гріється. Ось там кожушина зверху на ньому, щоб він грівся, ю-маю. Так, приїхав чоловік 6 кілометрів до мене, за 6 кілометрів. Зараз покажу йому, покажу вам, яка температура. Яка температура, хлопці. 60 не дійшло. У кожухові, в кутані і все. О, там усім Т-40 гріється. Отим скептикам. Так, ну що, подивимось, який сороковчик. Красавець, звісно, все чистенько. В нього все в оригіналі, розпреділітель. Бачите, все на місці, все як положено. Так, як. Він, звісно, свого трактора не корчує, як я. Це я такий. Там відрізав, там приварив, там на цілу. Це такий тракторець. Дивіться, як ззаді зроблено. Стопи винесені сюди. Це, наверное, так. А стопи... Це по заводському льо чи ні? Стопи оці, стопи повороти задні. По заводському чи ні? Це все заводське. Бачите, по заводському все. І оці фари тут, да, по заводському це стоїть? Бо я думаю, з чим я заводсь по заводському? Красиво, гарно. Резина шикарна. Що це, волтура? Скільки це год? Ти не знаєш, скільки год? 10 год, да? Ну, вже є. У мене то, звісно, у мене, звісно, похлеще, то, звісно, порвана вже. А, взагалі на цьому. Ну, а так красивець. Красивий, гарний трактор, ухожений, усе. Там так, для. Що він, на пускачі, так? Да? Дивіться, мужики, пускачі. З кабіни заводиться, все в чоловіка. Всі тяжкі, всі ці, ну все воно. Все, як воно положено, в оригіналі ще. Оце є молодець, звісно. Молодець, що чоловік так вміє держати техніку свою в такому стані. Кабіна, бачите, ні порвана, ні до нічого. Ну, якби ти тільки з заводу виїхав, ю-маю. Оце сороковчик. Оце така красота. Так. Резина, звісно. Газ, як? Газ 52? 52. Ну, у тебе ж є така йолочка, да? Він йолочку на пахоту, а катається це на газ 52. Так, хлопці, хочу показати вам на цьому сороковці, яка стоїть центрофуга, дуже цікаво. Я, мужики, ще такої не бачив. Дивіться, яка. Яка стоїть центрофушка. І тут нема. Ну, в общем-то, це, мабуть, мужики, один з перших двіжків, як ти казав, що йшов на тракторі Т-40. Чи один з перших тракторів. І що, на яких їх, ну, взагалі. Бо центрофугу я такої не бачив, мужики, за все своє життя такої центрофуги. Це не це. Хочу показати, яка в мене зараз. 5 секунд. Ось дивіться, яка центрофуга. Чоловік каже, що тут центрофуга з двигателя. Як, Д-37, да? Так, двигатель Д-37. А, двигатель Д-37, в общем-то. Д-37.
У мене, бачите, вже новіша. Ну, у мене трактор набагато новіший, він поняв, як я розібрав його коробку, скрив коробку, почіпники, то почіпники всі російські. Не були? Да, Маден і на Росія. Виходить, виходить, свіжа, ну, свіжий трактор був, так? Да? Може, так, Маден Росія, Росія з 91-го года. Ну, ну воно ж таке, воно ж на такого года. Ну, їх Т-40 випускали до 94-го года. До 94-го року. Ну, значить, він більш-менш цей свіжий на цьому. З 91-го року, як Союз розповся, будемо ще точно з 91-го року, вже ж в Росії. Ні, ну я ж кажу, бо я те, що я кажу, що я кинувся, що в мене всі почіпники були Made in Russia. Значить, він свіжий. Ну, то вже після 91-го року. Ну, я всі їх мужики поміняв, бо вони ні в жопу не годні були, всі теліпалися. Так, це шутка. Ну. Поміняв на Маден Україна. Ні, немає українських, ти все ж. Я ж кинув все українські почівники, немає ні трьох. Харп. Ну, це ж харпівський, харп. Та харп то харп. Ще, ну, і в нас ще ж є заводи. Ні, заводи є. Поїхав у Харків на лоск, шукаю почіпники, повністю перебираю всю коробку, поняв? Бо кинувся, раз почіпник розсипався в мене на цій коробці, другий раз, думаю, та не буде діла, така робота, це ну в баню. Кинувся, а всі почіпники люфтять. Думаю, розбираю всю, переливаю коробку, поняв? Всю пересиплю коробку почіпниками. Розбираю всі почіпники Made in Russia. І я ж то все розібрав повністю по каталогу і поїхав на Харків. У Харків ходю, кажу, дайте мені, хотів повністю всю коробку зібрати на українських почіпниках. Реально. Я б поставив на один вал, в мене на... Що ти, що внизу, який? Вторичний вал? На вторичний вал. Там розписав перший учень, там розпочіпник. Я туди поставив український. Наш. Ну, зайшов в магазин, є український почіпник. Думаю, давай, що є, бо цей. Ставляю, то ходив я на ньому, хлопці, 3 роки на тому почіпнику, ньому влизу нема ніякого. Думаю, перелью всю коробку на цей. Бігав увесь Харків, Китай є. Там імпортні є всякі почіпники на цьому. Українських тут не цей. Каже мені там один продавець, поняв, каже. Та ти не шукай дуже українське, все українське йшло на експорт. Іде на експорт, каже, більшість. Правда чи не правда, кінець, що продає за той і... Я цей, ну я ж кажу, ну почіпники мені українські, обалденні. Не знаю, як кому з ними везло, ну мені я понравилось. Так що я зараз, як там казати, правду говоря, українського. Ні, українських почіпників не цураються, як ти казав, знаєш. Реально. Ти чув, зараз попадає. Дають український почіпник без питань, я його беру без всяких цих. Бо я, ну, реально я бачив, що там є качество і там є толк. Ставляємо лайки, підписуємося на канал. Кому подобалось відео. Пока-пока.